Спокій черкаських депутатів під посиленою охороною у приміщенні Придніпровської райради. Зрання майже сотня правоохоронців контролювали безпеку. На вході всіх перевіряли металошукачами, до зали впускали лише депутатів, працівників ради та журналістів. І тільки суворо за посвідченнями. Відтак, більшість, яка не брала посвідки на засідання обранців, мала проблеми із потраплянням до сесійної зали. Частину представників громадськості залишили в холі, та після початку засідання до ради впустили вже всіх. Потім полісмени стали стіною до робочих місць депутатів, надаючи можливість пересуватися залою лише представникам ЗМІ. Я тоді ставлю на голосування, що питання...